Заступниця голови Сумської обласної державної адміністрації Олена Бойко перевірила, наскільки вдалим та результативним є впровадження глобальної програми Всесвітньої організації охорони здоров'я, що вчить сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів допомагати пацієнтам у питаннях ментального здоров'я. Реалізація цього проєкту в Україні і на Сумщині, зокрема, стала можливою завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської. Зараз відкрилися нові можливості, і можливості ці надані всеукраїнською програмою ментального здоров'я Олени Зеленської. Це надання допомоги при розладах ментального здоров'я. Тобто сімейні лікарі сьогодні вже отримали професійні знання, як виявити певні психологічні стани і допомогти людині. Якщо ця людина знаходиться в такому початковому стані, тобто в неї є незначні порушення ментального здоров'я, сімейний лікар здатен йому пояснити, допомогти. Або якщо є необхідність, направити до кваліфікованого спеціаліста. Дуже важливо те, що Сумщина є одним із лідерів в реалізації програми всеукраїнської ментального здоров'я. Наші сімейні лікарі, а це вже більше 90% наших медичних працівників, вони вже пройшли відповідне навчання, отримали сертифікати, і зараз почався новий етап. Ви сьогодні про це чули, це новий етап підвищення кваліфікації, оновлення знань, тому що програма змінюється разом з нами. З'являються нові виклики, з'являються нові технології, нові методики, і наші лікарі дуже активні в цьому процесі, і вони здатні і хочуть підвищувати свої професійні навики не тільки в медичній сфері, яка їм більш притаманна, а й в сфері ментального здоров'я. Більше третини закладів вже Сумської області мають відповідні контракти з Національною службою здоров'я України і надають таку допомогу в сфері ментального здоров'я. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 всі сімейні лікарі, терапевти і педіатри, загалом понад 70 фахівців, опанували навчальний курс НСЗУ із надання психологічної підтримки населенню і тепер успішно застосовують знання на практиці. Наш заклад надає медичну допомогу 100 тисячам містян. Ми маємо 77 лікарів у закладі. Всі лікарі у нас на сьогоднішній день і їх сестри навчені на платформі НСЗУ і можуть надавати допомогу нашим пацієнтам. Крім того, в нас на обліку 867 внутрішньопереміщених осіб, які окремо потребують уваги, тому що вони мають реальні стресові ситуації і таке інше. Цей проєкт дуже потрібний нам на сьогодні. Ми маємо зберігати не тільки фізичне, але й ментальне здоров'я нашого населення з тим, щоб люди могли спокійно, нормально жити і працювати. Про те, що стресова ситуація завдає значної шкоди здоров'ю людини, лікарі чітко зрозуміли ще на початку повномасштабного вторгнення. У практиці сімейної лікарки Наталії Мельник пацієнтів зі скаргами на головний біль, безсоння чи тривожність з кожним днем стає дедалі більше. Ну, приходить пацієнт, іноді навіть нема в нього іменно порушень фізичного здоров'я, іде іменно психологічне здоров'я. Тож він починає розказувати, що от тривога, я не можу спати, особливо коли повітряна тривога, там послухав новості, плюс у багатьох вже наших пацієнтів родичі воюють, деякі мають загиблих, і вони приходять, вони починають розказувати, і ми починаємо задавати їм питання прості і витягуємо, в чому іменно причина. І пацієнт починає розмовляти, відкривається, розповідає все, може і поплакати, і посміятися. Тобто в залежності, яка у людини нервова система. Багато плачуть, розповідаємо, показуємо, що треба робити, там, які психологічні можна що, там, відволікатися, не дивитися новини, все-таки краще щось зробити, про когось опікуватись, там, взяти якусь тваринку ту ж саму, і бабульки якоїсь там допомогти. Оце ми так проводимо і даємо рекомендації, що вдома робити, як, що треба правильне харчування, режим сну,
менше дивитися негативних новин і фізична активність. Майже всі рідні Людмили Михайлівни знаходяться на передовій. Відповідно, на зв'язок виходять рідко. Жінка зізнається, миритися з постійною тривожністю вже немає сил. Тому за порадою звернулася до свого сімейного лікаря. А так воно все на нервах, все на нервах, все те саме. А ось посоветувала Тетяна Вікторовна, що переключатися на якусь роботу, чимось займатися сам по собі. Переключаєшся, воно вже легше. Уже оті всі думки не лізуть у голову, дурні, погані. Так що воно то так. Як до подруги приходиш, общаєшся, тому що ми розуміємо один одного. У неї на фронті і в мене троє на фронті. Так що отакі справи. Спеціалісти Центру первинної медико-санітарної допомоги Садівської громади також пройшли навчальний курс від НСЗУ. Головне завдання проєкту «Ти як?» – сформувати культуру піклування про ментальне здоров'я у якомога більшої кількості населення. Як тільки з'явився цей проєкт в 23-му році і була можливість навчатися нашим сімейним лікарям, медичним сестрам, наші сімейні лікарі, медичні сестри, звісно, пройшли це навчання. Ми маємо пакет послуг з Національної служби здоров'я на супровід та лікування дітей та дорослих на первинному рівні психічними захворюваннями. І наші лікарі надають таку допомогу нашому населенню. Слухачів курсу навчають надавати допомогу особам із поширеними психічними розладами. Водночас, якщо фахівець бачить, що ситуація поза межами компетенції первинної ланки медичної допомоги, він направляє пацієнта до вузькопрофільного спеціаліста. Коли пацієнт звертається до нас на прийом, ми проводимо опитування пацієнта на предмет скарг, які він пред'являє, і також по ходу розпитування ми можемо виявити інші симптоми. Наприклад, також ми питаємо пацієнта, чи пов'язано, наприклад, якісь розлади в ментальному здоров'ї з його побутовим життям, як це впливає на його стан. Якщо, зазвичай пацієнтам допомагаємо на місці, якщо вже виявляємо більш сильні розлади, наприклад, скеровуємо до психіатра або психолога. Всеукраїнська програма підтримки ментального здоров'я «Ти як?» – свого роду дороговказ, який прокладає маршрут від людини, яка потребує підтримки, до сімейного лікаря, говорить регіональна координаторка проєкту Жанна Сидоренко. У нас в суспільстві дуже велика стигма взагалі до звернень. І оця комунікаційна кампанія направлена на те, щоб показати людям, що це психічне і фізичне здоров'я – одне єдине ціле наше здоров'я. І тому звертатися до сімейного лікаря, до психолога – це не соромно, це не страшно, а це наша необхідність. І я вважаю, що це наша українська стійкість, якою всі зараз, на якій все тримається, якою всі як завідують, да? Але ж цю стійкість потрібно нам підтримувати. В Сумській області понад 90% фахівців отримали відповідні сертифікати та можуть надавати базову психологічну допомогу. За минулий рік цією послугою вже скористалися майже 5 тисяч пацієнтів.